Так, тепер саме цікаво. Ось ці штуки. Я взяла ось такий картон, тому що вже його не буду ніде використовувати в своїх витворах. І тому це тільки для прикладу для вас, щоб ви могли це повторити. І так, поїхали. Так, 1,5 сантиметри. Двусторонній скотч і будемо клеїти ось сюди. Далі відступаємо 6 сантиметрів. Так, тепер саме цікаво, ось ці штуки. Що в мене плотно кото, воно так буде щось простіше. Ось така штука повинна бути. Далі знову відступ з обох сторін по 2 сантиметри. Ось така форма повинна вийти. Тепер ось це потрібно туди.
такий пакетик подарунковий в нас вийшов. Ну, кладемо щось. Все. Дитяче народження. На день народження, на який дитяче. Якийсь подарунок покласти. Дуже прикольно.